Вільний прикордонника Колмогорова звільнили з-під варти просто в залі суду. Так вирішив вищий спеціалізований суд. У 2014-му на околиці Маріуполя, де тоді фактично проходила передова, наряд прикордонників, у складі якого був і Колмогоров, помітив підозріле авто, яке, кажуть військові, фарами подавало сигнали у море. Час тоді був неспокійний, у морі неподалік від берега стояли російські кораблі. Помітивши українських прикордонників, авто, кажуть армійці, зірвалося з місця. Після попереджень прикордонники відкрили вогонь на ураження. Загинула жінка, що перебувала в машині на пасажирському сидінні. Колмогоров з колегами твердять, що діяли виключно за наказом та намагалися зупинити ймовірних шпигунів. Але прикордонника Колмогорова звинуватили в убивстві. Маріупольський суд засудив його до 13 років позбавлення волі. Апеляційний Донецький рішення колег підтримав. Тож лишалась касація і вищий спеціалізований. Враховуючи свідчення очевидців і заяви прокурорів, справу направив на новий розгляд назад у Маріуполь. Водночас прикордонника сьогодні відпустили. Судове засідання по цій справі на сьогодні оголошено закритим. Слава Україні! Слава депутата! Ми вважаємо, що стороною обвинувачення не доведено вини Сергія Колмогорова поза розумним сумнівом. Будемо в суді першої інстанції доводити в межах кримінально-процесуального законодавства невинуватість Сергія Колмогорова.